Безпека на новому рівні. У 9 регіонах країни запустили пілотний проєкт офіцери Служби освітньої безпеки. Це означає, що у школах замість вахтерів дітей тепер зустрічатимуть правоохоронці. Поліціянти пройшли відповідне навчання і готові до спілкування з підлітками. Які ще зміни чекають на навчальні заклади? Валерія Глущенко з'ясовувала. Увага, оголошено тривогу. У ліцеї помічено підозрілих осіб. Це привід натиснути тривожну кнопку. П'ять хвилин і правоохоронці забігають до ліцею. На камерах відеоспостереження було помічено двох підозрілих осіб в аварійному вході. Це вигадана ситуація. Її мета – перевірити у дії пілотний проєкт офіцери Служби освітньої безпеки. За його умовами, представники поліції перебувають у школі в робочі часи. Він відповідає за безпеку дітей, стежить за дисципліною на території закладу, заспокоює школярів у разі конфліктних ситуацій. Усіх сторонніх людей на вході за потреби може перевірити за допомогою металошукача. Найбільше, коли виникає підозра, це якщо людина з якоюсь сумкою або де одежа якась така, що є місткою, тоді ми можемо застосовувати. В самому навчальному закладі є пропускний режим, сам наказ передбачає пропускний режим навчальний заклад, так що батьки були попереджені. Також офіцери Служби освітньої безпеки мають проводити інструктажі для учнів. Дуже важливо під час повітряних тривог в нинішній час спускатися в укриття, це зберігає ваше життя і здоров'я. Артем каже, відтоді, як за порядком у школі стали стежити поліцейські, конфліктів між ліцеїстами стало значно менше. Багато пішло жалоб на деяких учнів, але це все якби притискається і зараз правопорядок панує в нашій школі. Ніхто нікого не боїться, школа захищає нас і ми дуже раді, що у нас з'явився поліцейський. Це вже 9-й освітній заклад на Київщині, де чергують поліцейські. Офіцери Служби освітньої безпеки пройшли спеціальні навчання. Їм треба вміти знаходити спільну мову з дітьми та бути готовими до будь-яких форс-мажорних обставин у навчальному закладі. Підготовка включає навчання у Вінницькому вищому професійному училищі департаменту поліції охорони. Під час підготовки особлива увага приділялася психологічному стану поліцейському, його вміння спілкуватися з дітьми. Окрема увага приділялася темі булінгу, а також, ну, звісно, попередження правопорушень, які можуть виникнути в навчальних закладах. Цей проєкт – ініціатива Офісу президента та Міністерства освіти у співпраці з МВС та Нацполіцією. На першій стадії реалізації посадовці планують замінити вахтера на поліцейського в 400 закладів освіти. Зокрема, у прифронтових територіях та тих, що межують із Росією та Білоруссю. В типових штатних розписах нашої освітньої системи не передбачено посади такої, як охоронник. І саме тому, саме це привело до того, що була пропозиція, щоб під охорону були взяті освітні навчальні заклади, саме поліцію. До кінця року кількість шкіл, де можуть з'явитися офіцери Служби освітньої безпеки, ініціатори проєкту планують збільшити загалом до 2000. Валерія Глущенко, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.